Севастополь повертаються у рідну гавань. Так президент РФ Путін вітав з анексією мешканців Криму. Та виникає багато питань. Чи справді ця гавань рідна? Хто ще може претендувати на Крим? Так, Крим. Це Україна? Сьогодні на всі ці питання ми будемо відповідати із кандидатом історичних наук, письменником-публіцистом Сергієм Громенком. Добрий день! Доброго здоров'я і вам! Сергію, в одному із своєму інтерв'ю ви сказали дуже цікаву, як на мене, фразу. Процитую. Щоб зрозуміти, куди ми прийдемо, треба знати, звідки ми йдемо. Вона мені дуже сподобалась, і я хочу в цьому ключі з вами проговорити історію Криму, для того, щоб ми знали, що ми отримуємо, коли відвоюємо собі півострів назад. Багато головного болю. Так, якщо коротко, давайте обговоримо чому. Перше питання, от відповідають, я вважаю, що відповідаючи на питання, чий Крим, ми маємо згадати етноси, народи, які проживали на цій території. І, власне, перші згадки, якщо я не помиляюсь, з'явилися про Крим в 6 столітті до нашої ери, що в Криму проживали греки. Можете це підтвердити? Якщо так, то де саме розташовувалися їхні поліси? Як правда, почали з дуже дивного відрізку. Греки були першим народом, який мав писемність на території Криму і сказав про себе, що він там жив. Але очевидно, що вони не були першими. І навіть серед тих народів, які не мали писемності, греки записали, що вони колись в Криму проживали. І йдеться і про кімерійців в 9 столітті до нашої ери, і про таврів у 8-му, і про скіфів у 7-му. Тому греки тут лише найвідоміші, але аж ніяк не перші. І треба ж також розуміти, що і до кімерійців тут жили люди. Насправді Крим належить до території з доволі давнім населенням постійним. Тут цілком однозначно проживали і неандертальці, навіть не предки людини розумної. І можливо, підкреслюю, ще і 900 тисяч років тому проживали якісь людиноподібні істоти, але це питання дискусійне. Тому починати з греків це було б занадто невиправдано для, і може навіть образливо для степових народів півострова. Що ж стосується самих греків, то можна подивитися на деякі з назв теперішніх кримських міст, щоб побачити, де були центри їхньої колонізації. Це був морський народ, і оселялися вони переважно там, де були хороші гавані. Сьогодні нічого не змінилося через 2,5 тисячі років. Це Керч, це Феодосія і теперішній Севастополь, хоча сам Севастополь виник дещо в іншому місці, ніж стародавній Херсонес. Ну і, звісно, Євпаторія. От, власне, протягом наступних тисячоліть греки і, та, скажімо так, народи, які ми традиційно називаємо греками, прагнули оселятися приблизно у тих самих місцях. Перед тим, як говорити про корінне населення Криму, мені хотілося б ще дізнатися, які народи проживали на цій території. Я в якому сенсі маю на увазі, зараз поясню. В моїй рідній Запорізькій області було багато поселень вірмен, болгарів, німців. Чи були вони в Криму? Ну, очевидно, що вони були. Та ви просто хочете, щоб я вам переказав якусь сторінку з Вікіпедії за півгодини, а цього не буде, бо нашим глядачам це нічого не дасть. Але якщо ви хочете, то я скажу, що вірмени проживали в Криму, вірмен навіть були свої міста, точніше квартали в містах, де вони становили більшість. Наприклад, та сама середньовічна Кафа, теперішня Феодосія, і поруч із нею недалеко знаходиться містечко Старий Крим. Воно було знову ж таки ординським, але і вірмени там становили чималу кількість, і поруч знаходиться один з найважливіших вірменських релігійних центрів – монастир Срубхач. Але це переважно міське населення, воно в селах не так, щоб дуже проживало. Що стосується німців, то потрапляли вони сюди з кінця 18 століття, переважно в 19-му. Жили вже більше в селах, і на початок 20-го століття це була найзаможніша з, скажімо так, іноземних громад, хоча вони були і піддані Російської імперії. І в 1941 році було понад 60 тисяч німців в Криму. Ну, це було що я можу сказати? Номер чотири за кількістю серед національних громад
в Криму. І насправді стільки народів було, що навіть просте їх перераховування займе весь наш час. Чому важливо це проговорити? Тому що всі ті народи, які ми згадали, євреї, греки, болгари, вірмени, німці, вони всі мають свої країни. Але чомусь серед усіх оцих нацменшин в Криму саме росіяни претендують на цю територію, кажуть, що Крим їхній. Ми маємо означити про те, що ті ж греки, вони кажуть, що у нас є Греція, нам інші території не треба, ми не будемо цим займатися. Росіяни вчиняють по-іншому. Ну, це, власне, взагалі не питання і не про греків, і не про вірмен з болгарами, і навіть не про росіян. Це питання про російський політичний режим, який маніпулює поняттями корінних народів, національних меншин, для того, щоб виправдати свою агресивну політику. Насправді, етнічні росіяни слізотонно фіксуються як стабільне населення з кінця 18 століття, і тоді вони складали менше кількох відсотків населення. Потім, упродовж там наступних 120 років, за рахунок просто витіснення кримських татар до Туреччини, цілеспрямованої переселенської політики, кількість на початку 20 століття, кількість росіян і кримських татар зрівнялася. І тільки після депортації 1944 року, коли всі 200 тисяч кримських татар, які проживали на півострові, були за три дні виселені до Центральної Азії, лише тоді росіяни почали становити абсолютно більшість території. Тому вони, звісно, можуть апелювати до того, що вони і зараз найчисельніша етнічна громада півострова, але ми маємо розуміти, що це просто нащадки колонізаторів, і в певному сенсі вдаватися до таких аргументів – це виправдовувати російську політику Росії. Якщо ми заговорили про народи етноси, корінні народи, треба проговорити, хто такі кримчаки, кримці, кримли, караїми. Це все корінне населення Криму, і їх вважають корінним населенням України. Чим вони відрізняються? Хто це такі? Так, давайте почнімо з деяких юридичних уточнень. Поняття «корінний народ», принаймні в Україні, але і в переважній більшості цивілізованих країн світу, взагалі не має жодного стосунку до історії. Точніше, має, але посередковане. Це юридичне поняття, яке видається чи не видається на національному рівні тому чи іншому етносу. І, на жаль, мусимо констатувати, що загальноприйнятних, загальносвітових якихось критеріїв, за якими можна виділити корінні народи і сказати, от вони точно такі чи вони точно не такі, не існує. Власне, з 89-го року минулого століття тягнуться ці дебати. Можна говорити про те, що корінні народи – це ті, які точно проживали на якійсь певній території на момент її колонізації чи проведення сучасних кордонів. І це, очевидно, одразу означає, що у цих народів нема своєї держави. Тобто корінний народ – це за визначенням бездержавний народ. Потім вони мають зберігати, ну, принаймні в ідеалі, так вважалося в 80-х роках, свою традиційну економіку, але це мало хто може похвалитися цим. Ну і по-третє, вони мають запровадити свою систему національного самоврядування, яка дозволяла вирішувати там певні проблеми. Очевидно, що кримські татари в точності відповідають тому, що принаймні першому і останньому принципу вони точно проживали в Криму і на момент його захоплення Російською імперією, і на момент утворення Радянського Союзу. І коли Україна здобувала незалежність, кримські татари тут проживали. Що стосується національного самоврядування, то система Курултаю, тобто національного з'їзду, національних зборів і меджлісу національного парламенту, і одночасно самого по собі виконавчого органу існує стільки років, скільки і незалежна Україна, навіть трошки довше, тому що перший Курултай зібрався влітку 91-го року, за кілька місяців до проголошення незалежності, і завжди дивував своїм демократичним устроєм, демократичним в порівнянні і з Україною, не кажучи вже про тюркські і мусульманські області в світі. Тому очевидно, що кримські татари точно можуть претендувати на звання корінного народу. Україна понад 25 років не замислювала
закінчувалося. Над цим питанням суто з політичних таких кон'юнктурних причин. І лише після окупації Криму росіянами нарешті дійшли руки до визначення і визнання кримських татар як корінного народу. Натомість в самій Росії це питання підвисло. Вже в 2014 році російська влада відмовляє кримським татарам в праві на визнання корінним народом, тому що в Росії діють доволі дивні закони з цього приводу, а саме, що там існують тільки так звані корінні малочисельні народи, тобто до 50 тисяч людей. От, а вже 60 тисяч вже не корінний народ, хоча насправді кількість населення не мала би впливати на це поняття. І також важливо розуміти, що для отримання статусу корінного народу не обов'язково бути першим населенням на цій території. Це також важливо, це те, що і в Україні не всі розуміють. Існує в етнології поняття автохтонного населення, тобто першопоселенців, якщо можна так їх перекласти. І традиційно, очевидно, що автохтони, ті, які збереглися, можуть так чи інакше претендувати на статус корінних народів. Це, до прикладу, там дуже наявно, дуже очевидно в країнах Скандинавії і Фінляндії, що в Фінляндії, очевидно, населяють фінські племена, ну, вже не племена, а вже народ фінський, а Скандинавію населяють індоєвропейці германської групи, але тим не менше, на далекій півночі цього півострова зберігаються саме автохтони, звані саами. І оце саамське або лапландське населення, воно визнано в усіх скандинавських країнах корінним. Існують парламент саамів, який охоплює цей народ на всій території. Ну, там без проблем. Кримські татари, очевидно, не є першим населенням на території Криму, але з іншого боку, вони так само, очевидно, є народом, який сформувався на території півострова. Очевидно, немає жодної іншої історичної батьківщини поза цим півостровом. Ну, як я вже сказав, проживає тут і зберігає своє національне самоврядування. Тобто визнання чи не визнання кримських татар – це було питання чисто політичне. Що стосується інших народів, то в Криму також проживають кримські караїми і кримчаки. Кримські караїми – це особлива спочатку релігійна група таких собі єврейських протестантів. Існують багато дебатів з приводу того, звідки і коли саме вони з'явилися на території Криму. Ну, тим не менше, очевидно, що в середньовіччі вони вже проживали. І через свою специфіку релігійну, а саме караїми не вступали в шлюби зі звичайними євреями, ну, тобто з ортодоксальними євреями, склалася ситуація, що єврейська громада на території Криму розділилася. От кримські караїми – це були ті, хто, ну, в буквальному сенсі визнавав караїмську релігію і не брав шлюби з євреями. А кримчаки – це були ортодоксальні євреї, які опинилися в меншості. Також вони не вступали в змішані шлюби з караїмами і утворили свою окрему національну групу. Тому що за межами Кримського півострова набагато сотень кілометрів упродовж середніх віків жодних інших євреїв в великих поселень не було. Тому що ми, якщо ми виходимо за територію Криму, ми потрапляємо у великий степ, населений кочевиками, спочатку язичниками, потім переважно мусульманами. Тобто оці кримські євреї, що караїми, що кримчаки, були ізольовані від інших великих єврейських масивів і тому не злилися з ними, а утворили свої окремі громади. На сьогоднішній день вони, на жаль, настільки малочисельні, що сподіватися на існування у них там потужних національних рухів, таких як кримських татар, не випадає. І, власне, тому їм статус корінних народів, скажімо так, протягнула за собою кримсько-татарська національна боротьба. Але на території України, очевидно, ще є кілька етнічних груп, які теоретично можуть претендувати на статус корінних. Але, як я вже сказав, це питання політичне, а не чисто історії. Велика частина історії Криму – це Кримське ханство. Ми його і проходили в шкільній програмі. Можемо ми з вами тезисно тому про це поговорити? Коли була утворена ця держава, хто її населяв? У 15 столітті починається процес розпаду
Золотої Орди, я сподіваюся, всі пам'ятають зі шкільної історії, що це таке було. І процес цей йшов по всіх, так скажімо, напрямках. На Поволжі виокремилося Казанське ханство, внизі на Каспі Астраханське ханство, Сибірське ханство. І так в цьому ряду було і Кримське ханство, тобто місцева регіональна еліта Кримського півострова. Туркська за своїм походженням вирішила, що відділитися від занепадаючої держави буде більше благо, ніж зло, і запросила на престол окремий Хаджі-Герая, одного з давніх нащадків Чингісхана, який на той момент проживав в Литві. І в Бейльське, тобто аристократичне зібрання 1441 року, скажімо так, проголосувало за запрошення Хаджі-Герая на престол, і на початку, навесні 1442 року, Хаджі-Герай свій престол зайняв. Тоді столицею Кримського улусу Золотої Орди був, ну, точніше так, існувало певне розділення між центрами. Головним центром був Солхат або Ескій Крим, Старий Крим, як він сьогодні називається. Там була резиденція і перший монетний двір. Але час від часу Хаджі-Герай і його там наступники мали перебувати в фортеці Чуфут-Кале. Це, як ми знаємо, неподалік від сьогоднішнього Бахчисараю, тому що місто то було укріплено і там можна було відбуватися від ворогів. І потім вже в 16 столітті в долині неподалік від Чуфут-Кале спеціально був збудований Бахчисарай, палац Сати, і місто як столиця ханів, воно взагалі не було укріплено, тому що якщо вже вороги діставалися Бахчисараю, то вже їх неможливо було втримати. Отже, хто його населяв? Ну, очевидно, що більшу частину, принаймні в степах, на момент його виникнення в 15 столітті, це були різноманітні кримські тюрки, переважно нащадки половців, які розмовляли, знову ж таки, більш-менш загально зрозумілим якимось діалектів половецької мови. І в степах, і в предгір'ях це було таке ядро майбутніх кримських татар, яке почало формуватися якраз під впливом географічної ізоляції. В Кримських горах проживало різноманітне християнське населення. Одна частина – це були кримські готи, які розмовляли, власне, готською мовою. І ми знаємо, що вона ще в 16 столітті існувала. А якась частина – нащадки середньовічних алан і деякі греки, які розмовляли грецькою мовою, так само концентрувалися в Кримських горах. Ми їх можемо називати там кримськими греками. На південному узбережжі існували колонії італійських держав, переважно Генуї. Там, але генуестів справжніх там було, італійців не дуже багато, але там проживали от не тільки греки, а також і вірмени. І упродовж наступних 300 років відбувалося поступове зближення цих всіх етнічних груп між собою на основі ісламізації. З одного боку, от ця центральна частина кримських татар в передгір'ях, в степах, які розмовляли половецькою мовою, вони поступово інтегрували до себе і мешканців гір, так званих татів, і також мешканців південного узбережжя Ялибоїлю. І от, власне, тому в сьогоднішньому кримсько-татарському народові, ну, принаймні, до депортації було чітко видно три субетноси, з яких складався кримсько-татарський народ. Після депортації почалося масове перемішання, але сьогодні ми бачимо велике таке антропологічне різноманіття, розмаїття серед кримсько-татарського народу. З іншого боку, якась частина мешканців гір зберегла своє християнство до самого кінця 18 століття, і вони в склад кримських татар не влилися. Цих урумів і румеїв виселили російські війська в 1778 році, і вони опинилися в районі Азовського моря, де збудували собі Маріуполь, і там на Приазов'ї ми можемо побачити кримські назви і Ялта, і Старий Крим, і Урзув. Власне, от те грецьке населення теоретично також може претендувати на статус корінних народу України, але це вже інше питання. І тому плюс-мінус ми можемо говорити про те, що на кінець 18 століття в Криму 95% населення складали кримські татари, просто різних субетнічних груп. А коли Російська імперія захопила Крим, які на то були причини?
Ну, важко сказати, які були конкретно причини для захоплення Криму. Російська імперія вела в кінці 18 століття широку завойовницьку політику і експансію на південь проти Османської імперії. І не тільки Кримське ханство. Весь теперішній південь України або так звана Новоросійська губернія. Це були 70-ті роки. Потім 1783 рік. Це Крим, Тамані, Кубань. І ми знаємо, що на цьому не завершилася експансія. Там вже на початку 19 століття у Османської імперії Росія відібрала теперішню Молдову. А на Кавказі просування було аж до самих 60-х років 19 століття. Тобто Російська імперія розширювалася, Російській імперії потрібен був доступ до Чорного моря і до транзиту, і до зерна. До речі, я думаю, що це така штука, яка не втратила актуальності сьогодні, поля для вирощування зерна. Це все було потрібно, а Кримський ханат провадив ворожу політику до Росії зі зрозумілих причин, тому його доля була передвирішена тим, що Росія стала потужнішою за Османську імперію. І це не тільки стосується півдня, якщо ми подивимося на захід і на північ, ситуація була приблизно така сама. За там 500 років, з 1500, ну, за 400, з 1500 року, коли завершилося формування Московії, і до там 1900 року в Східній Європі не залишилося, в принципі, жодної іншої держави, окрім Росії. Тільки там Закарпаття з Галичиною належали Австрії. Все решта була російські території. Тому я не сказав би, що Російська імперія проводила спеціальну антикримську політику. Просто Крим був ще однією жертвою російського імперіалізму. 18 травня 1944 року – це чорна дата в історії Криму. Відбулася депортація кримських татар. Можете розказати, які причини радянська влада називала офіційно? Але ж ми розуміємо, що то неправда. Що приховувалося? З якою насправді метою це робилося? Ну, російська влада і теперішня російська пропаганда стверджують, що кримські татари постраждали начебто через масовий колабораціонізм і співпрацю з нацистськими окупантами. Це все маячня, тут ми навіть розбиратися не будемо, у нас і часу немає, у мене бажання. Що стосується справжніх причин, то вона така. Російська держава, Радянський Союз, готувався до війни з Туреччиною за проливи. І саме тому в 1943 і 44 роках почалися зачистки нелояльного населення на тих територіях, які потенційно могли бути плацдармом бойових дій. Тобто Кавказ і Крим. На Кавказі вибірково депортували народи чеченські, а також тюркського походження. А от кавказькі народи, власне кавказькі, до речі, залишили на своїх місцях. А з Криму виселили все неслов'янське населення, яке там залишалося після німецької окупації. І вже в 44-му році майже дійшло. Вже були зосереджені сили і в Ірані на кордоні з Туреччиною, і в Болгарії. Але тоді все-таки треба було добити Німеччину. А після того, як добили Німеччину, висунули Туреччині ультиматум про проливи. А поки то все, Туреччина вступила до НАТО і війна відклалася. Але народам повертатися не дозволили. Лише після смерті Сталіна на Кавказ оці депортовані кавказці почали перебиратися власним ходом, а в Крим виселеним народам не дозволяли повертатися аж до самого 89-го року. І це стосується не тільки кримських татар, але й вірмен, болгар, греків, італійців, німців, всіх, хто з 41-го по 44-й рік був виселений. Кримські татари, коли поверталися, вони застали в своїх оселях чужих людей, тому що на їхнє місце заселяли переважно росіян. Скажіть, будь ласка, якщо така велика кількість була росіян на 14-й рік, чи можемо сказати про те, що Крим був готовий до анексії, чи там чекали Росію, чи навпаки? Це складне питання, і то все сильно залежить від того, що означає чекали і тому подібне. Очевидно, що в Криму існувала не тільки там російська етнічна більшість, але й серйозні проросійські настрої. І на початку 90-х років Україна дуже серйозно опинилася під загрозою втрати Криму через ворожі дії російської влади і місцевих сепаратистів. Але, по-перше, рівень управління
був трошки вищий, а по-друге, і найголовніше, Росія тоді вляпалася в чеченську війну, і надовго Росії стало не до Криму. І в 97-му році був підписаний так званий Великий договір між Росією і Україною, і питання Криму надовго зникло з порядку денного. Існує ті результати з десятка різних опитувань соціологічних, різних фірм із різними питаннями, і ми можемо бачити, що в 90-х і навіть в нульових роках, так чи інакше, більшість кримчан вважали за необхідне бути разом з Росією, приєднатися до Росії, якщо можна так сказати. Але в 10-х роках почався перелам. Десь у 2012 році він точно був зафіксований, що проукраїнські настрої остаточно переважили проросійські. Очевидно, за рахунок того, що змінювалися покоління, що ті, хто виросли в незалежній Україні, вже не сприймали Росію як невідворотню матінку, а змирилися з тим, що вони живуть в Україні. І ще би років 5, максимум 10, і проросійські настрої в Криму можна було б забути. Власне, коли ми подивимося на історію захоплення Криму Росією в лютому 2014 року, то ми побачимо, що тільки в Севастополі, це окремий регіон України, там, де і українців, і кримських татар майже немає, а зате є кораблі російського Чорноморського флоту, там справді вдалося повалити українську владу просто народним виступом. А от в Сімферополі вже цього не сталося. 26 лютого, коли проросійські депутати спробували якось собі організувати переворот, кримські татари, кримські українці, кримські росіяни, до речі, теж і представники інших національностей, та зібралися на заклик Меджлісу під будинком парламенту і упродовж мітингу цілого дня відбили цю атаку. В Криму не вдалося створити такий собі псевдозаконний прецедент, коли би місцева влада зверталася до Росії, оголошувала референдум чи щось таке. І саме тому 27 лютого росіяни пішли на пряме захоплення урядових будівель. Тобто проросійські настрої були, проросійська більшість теж, але те, що проросійські сили в Криму не були абсолютно самостійними, і тим більше їх не вистачало для того, щоб захопити Крим, це однозначно. У нас вже добігає час ефіру, можемо одну хвилинку проговорити, що ми отримуємо, коли відвоюємо Крим, які перспективи нас чекають? Насправді не дуже втішні, тому що за цей період не тільки переїхали росіяни до Криму, з яких можна потім вигнати, це менше зло. Проблема в тому, що виросло ціле покоління, насправді, за 9 років, тобто ті, хто пішов в школу в першому, в 2014 році, зараз вже переходять до старшої школи. Люди, які не пам'ятають, що таке Україна, зате дуже добре розуміють, що таке Росія. І це люди, це діти, які однозначно є українськими громадянами. Є велика частина там людей, які тільки закорінілі в своїх проросійських поглядах, і які отримали від російської окупації більше бонусів, ніж негативу. Ці всі українські громадяни, очевидно, будуть опиратися повернення України. Можливо, вони не будуть стояти зі зброєю в руках, але тихий саботаж я б не виключав. І, можливо, вони будуть, очевидно, голосувати за якісь не найбільш проукраїнські сили на майбутніх виборах. Тому українській державі слід готуватися до тривалого протистояння з нелояльним населенням. 40-50% кримчан з українськими паспортами точно не будуть схвалювати повернення України, якщо до України. Якщо ми заплющимо на це очі і будемо думати, що там все буде так, як, скажімо, там в Херсоні чи на Харківщині, то я боюся, що нас чекають трудні наступні 10 років. Дякую вам дуже за нашу розмову.